Доброго ранку! Сьогодні в нашій рубриці ми познайомимося з такою рослиною, як самшит, або інакше, яку називають буксус. Ми навчимося за нею доглядати, формувати різні фігури та захищати від шкідників. В ландшафтному дизайні використовують такий вид, як вічно зелений. Він має перевагу тому, що в нього дуже густа крона, з якої можна формувати зелені огорожі та різні фігури. А зараз за допомогою садових ножиць ми з вами спробуємо формувати кус самшиту. Ми вже почали формувати фігуру, це у нас піраміда. Ми будемо частково знімати молоді пагони для того, щоб вивести чагарник у фігуру. Якщо ви починаєте тільки формувати свою фігуру з маленького куста, вам потрібно використовувати каркас для того, щоб всі сторони були рівні. Так як у нас вже сформоване практично, ми тільки робимо густоту. В наших регіонах, незалежно від віку, самшити починають стригтися у квітні місяці. В більш холодних регіонах вони стрижуться в кінці травня, вже після цвітіння. Найпоширенішими шкідниками самшити на нашій території є муха Monoropalpus. Самшит захистити від мухи ми не можемо, але ми можемо його вилікувати самим звичайним способом. Потрібно якомога більше обрізати пошкоджені гілочки. Самшит стрижки не боїться, тому не бійтеся його стригти, а потім обробити його потрібно фунгіцидом. Я думаю, вам було цікаво дізнатися про таку рослину, як самшит. А ми з вами зустрінемося наступної неділі. Отже, радий представити нашу ранкову гостю, експерта із садівництва Тетяна Сінджаєвна. Сьогодні в гостях. Доброго ранку. Доброго ранку. Отож, із стартом вдалим вас, із стартом рубрики. Будемо сподіватися, що тепер нові поради будуть звучати для любителів садівництва. Сьогодні ми говоримо знову ж таки про самшит, продовжуємо цей діалог. Але для тих, хто любить садівництво, але, на жаль, присадивної ділянки немає. Якщо є балкон, то я так розумію, що можна самшит і так використовувати на балконі. Так, незважаючи на те, що самшит у нас рослина вулична, яка вирощується в ґрунті, її можна також тримати у себе на балконі та в кімнатах. Для цього є маленькі окремі використовуємо спеціальні сорта, вони маленькі. Ага, тобто навіть так є. Так. Тобто ті сорти, про які ви говорили, що їх там більше сотні, здається, так, тих сортів. А якщо говоримо про сорти, які варто тоді використовувати на балконі, то що це за сорти? Чи як вказувати у магазині, що потрібно? Одним із таких сортів є наш звичайний самшит вічно зелений. Якщо ми його формуємо, він буде тримати свою форму, таку, яка нам потрібна. Якщо ми говоримо про балкон, все ж таки, то зрозуміла річ, що там ми не можемо використовувати величезну кількість площі. Відповідно, це буде горщик, відповідно, це невеличка кількість ґрунту. Як буде з цим? Якого розміру горщик маємо використовувати максимально чи оптимально? І який ґрунт? Залежно від того, що ви хочете мати на своєму балконі. Якщо ви хочете мати огорожу, ми беремо длінний горщик, довгий. Так, він повинен бути не дуже великий, не дуже широкий, тому що самшити не полюбляють великих об'ємів, щоб вони полюбляють, щоб було компактно. Якщо ми хочемо виростити дерево, фігуру, ми беремо катки. Це на даний момент каток у нас. Також ми можемо використовувати кашпо як для
для підвісити рослинку на... Я зрозумів. Тепер дивіться, в нас є ось така рослина, відповідно, наприклад, ми придбали її все ж таки для балкону, поставили, тепер нам хочеться, щоб не просто був кущ, а щоб було щось уже подібне на якусь форму, чи то коло, чи то якийсь там, не знаю, квадрат, чи піраміда, про яку ви говорили. Що для цього використовуємо? Тому що тут ще якесь приладдя, про яке я, як, наприклад, не садівник і не з стажем, не знаю. Так як я вже говорила в рубриці, напоминаю, це є каркас. Якщо ми починаємо формувати саму фігуру, а так як у нас молоденька, от на даний момент у нас 3-4 роки нашої рослинки, яку вже можна росло, бідненьке, росло, завжди можна обстригати. Яку вже можна пробувати формувати, ми беремо каркас, щоб це було рівно, і по якому ми потім можна без нього потім підрізати уже наші прирости. І буде формована. Тобто, по суті, цей залізний каркас допомагає створити каркас із самого. Вони бувають дуже різні. Це фантазія садівника. Це може бути круг, може бути квадрат, так як ми робили от у рубриці піраміду. У нас була піраміда. В даний момент у нас от така споруда звичайна, яка, я думаю, є у кожної домогосподині, яка хоче собі зробити самшиту якусь фігурку, це звичайні підпори для рослин кімнатних. От я її використовую як каркас. Ось, використовуємо це. Далі, що ще для того, щоб сформувати? Тому що я дивлюся, що у нас тут ще спеціальне приладдя якесь є. Так, взагалі для того, щоб обрізати, формувати, нам потрібні будуть сікатор, ножиці садові. От це вже, друзі, мені подобається. Тут уже масштаби такі хороші. Якщо говоримо про ось цю штуку. Що це у нас звичайні ножиці для трави. Я їх використовую для того, щоб де потрібно мілкі частини обрізати, от углублення, от такі кропітливі роботи. Я використовую ножиці для трави звичайні. Так, я собі для підстригання також буду використовувати. Навіть знаю таких садівників, які використовують для цього ножиці для стрижки овець. А як ними взагалі скористуватися? Відкриваємо. Я зрозумів. І тепер воно працює. Так, все круто. Я тепер як Едвард руки-ножиці, у мене тепер все добре. Так, зафіксували. А є і ось такі ножиці, мріяв, дивлячись цю рубрику, спробувати і їх. Як ми їх використовуємо? Тут натискаємо? Якщо у нас рослина висока дуже, тому ви натискаєте. Натискаємо. Ми натискаємо і подовжуємо її. Якщо у нас рослина достатньо низька, така, що ми достаємо. То ми повертаємо назад. Я зрозумів, для чого це тепер. Це штука. Звичайно, це садові звичайні ножиці. Ну такі звичайні, ми їх звичайні не назвеш, звичайні, звичні ті, що ми використовуємо для паперу. Але зрозуміла річ, що ось такого масштабу на балконі якось використовувати не добре, можливо, обрізати дерева, які ростуть поруч. Але використовуємо ось такий секатор, більш зручно для балкону. Я пропоную вже формувати тоді із рослини. Трошки вас виправлю. На балконі можна також користуватися садовими ножицями, якщо ви робите огорожу. Ага, для того, щоб рівно зрізати. Для того, щоб було рівно, найзручніше використовувати садові ножиці. У нас, наприклад, ми в своїй практиці, так як у нас в нашому зоопарку великі об'єми огорож, ми використовуємо електроножиці, які я покажу в наступних рубриках. Про наступні рубрики якраз ми поговоримо далі, вже під кінець нашої розмови проанонсуємо, що ж ви, друзі, зможете дізнатися далі в наступних випусках. Поки що пропоную починати якось із нього формувати і що для цього потрібно. Тому що для мене, наприклад, як для людини, я думаю, для тих глядачів, які зараз дивляться і, можливо, теж хочуть мати вдома якусь фігуру із самшиту, з чого починати? Тому що шкода обрізати. Нашу фігуру ми починаємо вирівнювати. Для того, яка у нас фігура вийде в кінці, ви побачите, нам потрібно вирівняти спочатку низ. От що ми робимо? Я прибираю лишні пагони. Боже мій, я вже раніше говорила, стрижки самшит. Скільки добра пропадає? Ніколи не бійтеся. Знаєте, як кажуть, чим більше стрижеш, тим краще. До речі, якщо ми обстригаємо, чи можна використовувати ось ці пагони для того, щоб розмножувати самшит і, відповідно, його потім не купувати, а просто вирощувати у себе вдома? Так, багато хто не знає, і просто обрізавши оці пагони, викидають їх. А це є дорогим садівним матеріалом. З нього можна висадити живці, які потім засадять вам вашу ділянку
так, як ви хочете. Угу. А як їх, до речі, пророщувати? Треба в воді тримати? Чи, можливо, якийсь спеціальний ґрунт? Ні. Чи, не знаю, можливо, корневін якийсь, щоб воно росло? Так, ми беремо, я вам зараз покажу, угу. Ось приблизно цей. Там був такий величезний, перший, величезний, якого ми обрізали. Ось він, так. Ось приблизно, я вам зараз покажу. Угу. Ми беремо приблизно сантиметрів 10, максимум 15, угу, гілочку. Вона повинна бути не повністю одеревеніла, угу, ви бачите, так? Вона полузелена. Я зрозумію, давайте покажемо нашим телеглядачам. Тобто це ще якраз минулого року, так? Минулорічне чи це нове? Ні, ми беремо поточного року, угу, то є з того року, якого вони виросли. Бажано брати гілочки не на початку весни, угу, тому що сам шити ми починаємо стригти. Ті, хто хоче формувати якусь, до речі, фігуру. Для порівняння нашим телеглядачам покажу зараз, ось бачите, ось тут зелене, ось тут абсолютно вже коричневе. Тобто це зовсім різні. Коричневе, там, де коричневе, ми вже не використовуємо. Вона зелена, але вона, відчуваєте, вона, угу, вже тверда така, вона вже готується бути одеревінівшою. Угу. Є. І тепер що ми з нею робимо? Ми її повністю до самого верху обстригаємо всі зелені листочки. Угу. Повністю-повністю. Це ми робимо для того, щоб коли ми посадимо у ґрунт, угу, рослина не витягувала вологу у листки, а укорінялася. Ми залишаємо зверху тільки 2-3 зелених листочка, навіть не пагана, а листочки. От. Тобто максимально робимо так, щоб так, не використовували зайву вологу. Внизу живець ми обрізаємо навскіз. Угу. Як мого теж, також більше, для того, щоб для було для утворення коріння. Звичайно, якщо у домогосподині є корневін, як ви вже зазначили, угу, його на деякий час бажано поставити в корневін. Угу. Він прискорить ріст коріння. Для субстрату живця ми беремо перегниле листя, угу, і пісок. Субстрат повинен бути м'яким, пухким, для того, щоб корені могли... І зложувати, як його тоді варто, чи можливо навіть поставити у підпитку? Живці ми ставимо, ми беремо подовгі вазони, угу, як звичайно, і накриваємо або банками, або... Тобто має бути парниковий ефект невеличкий, так? Так, ми робимо парниковий ефект, це як взагалі до кожної рослини відноситься, угу, для того, щоб волога не випаровувалась. От. І через днів 40 у вас вже воно у прикладі. Символічно сумов. Він воскресне, він оживе, скажімо так. Через днів 40 він у нас приживеться. Тобто приблизно вам потрібно півтора місяці для того, щоб у вас з'явився новий самшит, молоденький. Ні, для того, щоб його вже пересадити на постійне місце, він должен пробути у своєму розсадничку, як ми скажемо, місяці два. Десь через два місяці ви вже можете його висадити на постійне місце, там, де він буде рости. Тобто давайте ще раз хронологію. Спочатку ми ось так обрізаємо, залишаємо мінімально декілька листочків, декілька пагінців зверху, для того, щоб використовували якомога менше вологи. Накриваємо, зробимо парниковий ефект на днів 40, і після цього можемо вже відкривати баночку, якою накривали, і висаджувати в місце, де він буде рости постійно. Відкривати баночку, якщо ми накриваємо... Зараз дуже зручно, угу, накривати 5-літровими бутилками, угу, тому що там є велика кришка, яку ми можемо постійно відкривати для того, щоб оприскувати наш живець. Угу. Поливати, заливати він не любить. Його, тобто бажано... багато вологи не має бути. Волога повинна бути, але не повинно бути болото. Я зрозумів. Тобто ось так, друзі, абсолютно легко, можете потім ще і продавати сусідам. В усьому має бути економіка має бути економною, ми продовжуємо обрізати і орієнтуємося знову ж таки на ось цей каркас, який було сформовано. До речі, з допомогою чого ми його формуємо? Тому що я дивлюся, що у нас є ще якісь приладдя різноманітні, вони нам також треба будуть? Так, ці приладдя нам знадобляться в кінці, угу, ми будемо дивитися, тому що наші самшити, вони ростуть по-різному, так? Угу. І деякі, наприклад, я вже тут уже з'єднала, угу, три гілочки для того, щоб у нас була як свічечка. Тобто з часом воно зростеться і буде саме рости? Воно не зростеться, але воно звикне, як звичайне дерево, угу, і буде в такому напрямку рости. Тобто в цьому і величезний плюс, коли воно спочатку зелене, а потім дерев'яніє, в тому, що ми можемо формувати із цього зеленого будь-що.
А до речі, якщо говоримо про обрізання, ось, наприклад, зараз ми обрізали, так, про обрізання цього куста. Якщо обрізали, через скільки треба повторювати цю процедуру? Повторюся, чим частіше, тим краще. Тобто кожного ранку можна виходити, наприклад, на каву? Починаємо стрижку, починаємо обстригати самшити з квітня місяця, тоді, коли у них починається приріст. І стрижаться в 3,5-4 неділі, в тижні. Я зрозумію. Після кожної обрізки бажано заливати самшит та удобрювати. Тому що чим ми його удобрюємо, які добрива краще використовувати? Звичайними органічними добривами ми такі як калій, магній, кальцій. У мене тепер до вас ще таке величезне прохання, а можна теж спробувати? Так. Так? Спробуємо. Тільки ви мені покажіть, що треба обрізати. Знімаємо до каркасу. Висока. Я зрозумів. Тобто ось так. Так. Боже, як круто. Відрізаємо. Так, щось я, мабуть, багатенько. Нормально? Тут забираємо. Тут також, так? Так. Угу. До речі, треба це вельми різко робити. Так, зараз ще трохи спробую. Боже, нарешті я став перукарем. Фільм про Едварда Ножниці тепер вживу, так, віддаю тепер вам для того, щоб сформувати до кінця його. Займається процедура насправді дуже небагато часу, але релакс класний. Якщо, друзі, хочете релаксувати зранку, попиваючи каву хоча б раз в місяць, ось так, обрізаючи самшит, можете все зробити для себе, для своєї родини. Для того, щоб не зриватися зранку, коли хочеться ще поспати, можна так вийти на балкон, підстригти самшит і все добре в житті. А до речі, ось цей каркас, який зараз ми використовуємо, потім його можна зняти, так? Так, звичайно, ми його знімаємо і наша фігурка буде вже стояти гарно, красиво. Крутецький. Скоріше, Ефектно у нас сьогодні зараз це відбувається. Глядачі, думаю, теж бачать, що у нас величезна кількість самшиту тепер на землі. Відчуваю себе на природі. Начебто не в ефірі, а десь на природі. Фінально, так як перукарі роблять. 1, 2, 3, щоб не залишилося. Ось ми на даний момент використаємо наші садові кільця. Угу. Що ми з ними робимо? Для того ми з'єднаємо трошечки верхушечку. Угу. Для того, щоб вона була компактніша, вигляділа. Краще. Так, верхівку так формуємо. А по декілька, так? Має бути як? Дуже тісно один до одного, чи? Ні, не дуже тісно, ми чуть-чуть. І ці кільця, до речі, з часу потім ми знімаємо? Так, ми їх можемо зняти. Угу. Через скільки приблизно воно зростеться, чи це має пройти хоча б один рік? Це пройде навіть не один рік, тому що самшити ростуть дуже повільно. От нашій рослинці приблизно 3-4 роки. Угу. От вона виросла всього до такого. І ми так безжально його обрізаємо. Так. Ось така форма. Наскільки я розумію, це ось такий шар. І відповідно з нього для того ж свічечка, для того, щоб росло перше. З кожним роком, якщо ми хочемо більшу рослинку, ми залишаємо трошки більше, і з кожним роком вона в нас буде вище і більше вище збільшуватися. Так. До речі, проріджувати саму густину треба чи ні? Тому що він густо один росте. Для того, щоб була гарна фігура, чим густіше, тим краще. Є такі навіть сорта самшиту, в яких іще мільший листочок, і от великі фігури, великі садові фігури, бажано робити із тих самшитів, тому що вони компактно густі і ефектно виглядають. Ось так, ось такі таємниці розкривають нам сьогодні експерт рубрики, яку, до речі, нагадаю, ви маєте можливість бачити на телеканалі Миколаїв в рамках програми «Новий день». А сьогодні ви вже її побачили, наступного тижня чекайте, будуть іще ж секрети, що наступного тижня, про що будете розповідати. І взагалі, про що далі будуть в рубриках йтися мова, про які, можливо, рослини, про які секрети? В наступних наших рубриках Миколаївський зоопарк наш дуже має багато різних рослин. Ми постараємося охопити все, що зможемо. Такі рослини, такі як лінкоранська акація або альбіція, як по-іншому називають. Скільки назв, від яких я тільки до самшиту звика. Тут вже така флоксі вшиловидні, флоксі метельчаті.
та багато іншого. Тобто все, що потрібно для саду, для того, щоб він виглядав ефектно, і відповідно ви виходили в сад свій і відчували себе на лоні природи. Так. Тому, друзі, залишайтеся із нами, нагадуємо ще раз, що буде корисно. Якщо якісь поради вам потрібно іще раз нагадати для себе, можете заходити на нашу сторінку в Ютубі, так і називається телеканал Миколаїв, шукати вже знайому вам рубрику або шукати розмову із гостем сьогоднішнього і дізнавати, і ще раз повторювати для того, щоб правильно також обрізати у себе на балконі цей самшит. Вам дякую за те, що завітали сьогодні до нашої студії. Це не остання зустріч, я сподіваюся.